хотів би далі, продовжуючи тему ранньостиглості, це рапід, цей самий сегмент. Але особливу увагу хотів би звернути увагу на той гібрид, на якому заробили в цьому році люди дуже непогані гроші. Гібрид називається Велос, призначений для як для механізованого зберігання і для переробки, так і для споживання в свіжому вигляді. Чому звертаю увагу на нього? Тому що він має прекрасні смакові властивості. Ну, таке поле. Значить, дуже крупний, його легко збирати. Має зовнішнє забарвлення інтенсивно червоне. І, я повторюсь, його можна зривати як з хвостиком, який є привабливим для клієнтів, так і без хвоста. Він грається непогано. Ну і якщо треба ранній для споживання в свіжому вигляді і з хорошими смаковими властивостями, то це Велос.